Екскурсія в тюрму для суддів, страхова медицина та зустрічі із виборцями. У передостанній день агітації кандидати робили заяви та слухали побажання. Політичний огляд далі. Кожного, хто претендує на посаду судді, прокурора чи поліцейського, на 2 тижні в тюрму. З такою законодавчою ініціативою виступив Олег Ляшко. На його переконання, запропоновані заходи допоможуть здолати корупцію в правоохоронному середовищі. Ми не придумаємо нічого нового в скандинавських країнах, так. І тому скандинавські країни розвинуті найнижчий рівень корупції. Тому що і суддя, і прокурор знає, буде брати взятки, буде обманювати людей, буде судити не по закону, попаде в тюрму. І кожен перед тим, як стати суддею чи прокурором, іде і 2 тижні посиде в тюрмі і баланди похлюбає. Тому я вважаю, що для України це буде ото справжня антикорупційна реформа. Обирати всіх суддів народом, і кожен суддя-прокурор повинен посидіти в тюрмі. Посиде, пойме, по чому фунт лиха, буде тоді діяти по справедливості. Не пойме, буде діяти несправедливо, буде не 2 тижні сидіти, а 20 років посажу його. Оце і буде реальна боротьба з корупцією, а не то, що сьогодні. Вміти слухати і чути. Кандидати від опозиційного блоку провели зустрічі з трудовими колективами Костянтинівки на Донеччині. Кажуть, перед виборами політики здебільшого говорять про плани, але мало слухають. Та слід навпаки дізнаватися про проблеми людей, щоб, потрапивши у Верховну Раду, почати їх вирішувати. Все уже наслушались обещаний предвыборных, все наслушались политиков. Сегодня мы встретились, тут представители всех трудовых коллективов, чтобы больше послушать то, чего действительно хотят люди. Поэтому форум такой объединяющий, и оппозиционный блок проведет не один форум для того, чтобы все-таки до конца понимать не то чтобы настроение, а пожелания граждан Украины и, безусловно, добиться мира и добиться более успешного, я бы сказал, абсолютно успешного сегодняшнего и завтрашнего дня, что вполне в силах украинского народа и конструктивных украинских политиков. У нас 1575 законов, которые определяют и формулу страны, как будут устроены и взаимодействовать вертикали власти. Это крупные такие государственные реформы. Ну и, конечно, очень мощный экономический и социальный блок. В нашу партию вошли мэры городов, руководители крупных промышленных предприятий, поэтому мы понимаем, как должны быть устроены и проведена настоящая децентрализация, и какие законы и правила нужны мелкому, среднему и крупному бизнесу для того, чтобы страна наконец-то стала энергонезависимой. Сюда пошли деньги, увеличивалось количество рабочих мест и повышался уровень стандартов жизни и доходов наших граждан. Провести позачергову сесію Верховної Ради 23 липня одразу після виборів пропонує Юлія Тимошенко. Каже, не варто витрачати час, слід одразу впроваджувати першочергові реформи. У порядок денний пропонує внести питання зниження тарифів, запровадження страхової медицини та підвищення пенсій. Ми попросили повернутися наших депутатів з усіх регіонів України для того, щоб ми могли повним складом фракції бути присутніми на засіданні Верховної Ради. Якщо б сьогодні скликали позачергову сесію, можна було б вирішити питання тарифів. Олександр Громов сьогодні, канал Україна.